Ми спостерігаємо, як до місця події прибувають пожежні товари підрозділів Кіровського гарнізону. Два відділення нашого батальйону, які призначені для підвозу води, місце пожежного особового складу пожежні місця взводу та подачі вогнепальної через інструмент постійної пожежі. Працівна група та фондвідівські служби медичної допомоги. Поліція медично-санітарна частина та психолог. Пожежні рятувальні підрозділи проводять попереднє бойове розростання, підготовка стволів для гашення пожежі, проводиться розростання автодрабини. Мама є непосередник, прибув до місця, підтверджує підвищений номер виклику. Підлік на 4-го поверху спостерігається сильний дим, часткове руйнування. Керівництво беру на начальника ОКЦ з питань оперативного реагування підполковник Проценко Володимир Олександрович. Як пройшла операція, які завдання були виконані? Гасіння пожежі пройшло на відмінно, підрозділи справили свої задачі, всі працювали швидко, чітко, поставлені задачі виконували своєчасно і здійснили своєчасні доповіді. Також служби взаємодії надали нам дійсно практичну допомогу у розборі завалів, надання допомоги постраждалим, їх евакуації, а також відключення газу, електроводопостачання. Тож на звідси служби, які долучились до операції? Залучались дуже багато служб, ПАТ «Кіровоградгаз». Крутінь Максим Володимир, заступник начальника управління ДСНС Кіровоградської області з питання оперативного регулювання. Сьогодні на навчаннях відпрацювали злагоджені дії всіх служб цивільного захисту міста Кропивницького щодо ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з вибухом в житловому будинку. Всього до навчань було залучено 18 одиниць техніки та 8 тисяч чоловік особового складу. В цілому завдання всі підрозділи виконали, з поставом завдання справилися і відповідну оцінку отримали від керівництва ДСНС. Яку? Позитивно. Відмін. Крім підрозділів ДСНС були залучені комунальні служби, це водоканалу, Кіровоградобленерго, Кіровоградгаз, швидка медична допомога, також залучені волонтерські організації Червоного Хреста. Які в кого завдання? Завдання підрозділів ДСНС було гасіння пожеж та рятування людей, підрозділів екстреної медичної допомоги, надання невідкладної медичної допомоги постраждалим. Також вони працювали спільно з волонтерськими організаціями. Кіровоградгаз проводить відключення будівлі від газопостачання, обленерго від відключення від електропостачання. Як часто ставиться пожежі? В залежності від пори року, зимовий період частіше, літній період менше, в залежності від пори року. Скільки часу потрібно для того, по нормам, щоб зараз перебувати? По нормам таких немає, що до осіння пожежі, в залежності від квартири, пожежна завантаженість, особливості самих будівель. Можливо, будівля залізобетону, можливо, деревяна, різні особливості будівлі. Дякую.